Спочатку говоріть, що маєте казати, віншую вам нині, господарі, господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в цій Господі жити в радості і згоді, щоб родилося на ниві, щоб усі були щасливі. Буде хай різдвяна хата, світла, щедра та багата. Щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось. Хай все здійсняється, хай все це Христос.